Оце кузенятий цього року. Ось вони, бачите, ми їх всі вже промаркували, записали селекцію до мосту, від кого, щоб ми знали, яка лінія, де я. Є тут декілька без маркірованих, зараз з Анжелою запішли. Молоко п'ють, де хочу. Вже такі шарики. Приїжджали і діточки спілкувалися з козенятами, ага. І їм ну, трошечки допомагало це приходити дотягнути. В них є поїлки, там є вода, в них водичка, вони п'ють, водичка додається, додається. Оці кози, які тут, вони всі привели козенят і зараз вони дояться. Тут є кози, які ну, вони ще після зими не всі такі прям наїдені і гарні, є трошечки такі худуваті, але це всі справні, всі справні, всі здорові. Вони всі маркіровані, в них є номерки на вухах. Є улюблені кози, є головна коза, є карла, яка водить стадо. Ось вона стоїть, така чорноряба з рогами, бачите, ось з краю. Є стрікоза, ось та стрікоза, бачите, вон та чорна, така вухи в неї такі розкладені, як у стрікози крила. Тому вона таку назву її отримала. Ми зараз підемо з вами до дивного залу. А, то окремо, так? Да? Піднімаємо от заслонку, вони по трапу піднімаються, сюди ми їх, зараз немає палички. Ми ось сюди сиплемо лакомство, це зернові. Вони заходять і фіксуються. Туди голову засовують, їдять лакомство і зафіксовані. І ми їх тут доїмо дивним апаратом. Ось такий у нас є дивний апарат. І ми їм доїмо. Після кожної дойки апарат миється. Коли вони подоїлися, ми відкриваємо, вони розблокуються і виходять на є там у нас майданчик, де вони очікують того, коли вони підуть на пасовище. Я сьогодні варив кефір і йогурт, і варив сир, це сир з козячого молока, який називається камамбер. Ось такий сир я вчора варив, сьогодні я його перевертаю, я вчора його виклав у форми, бачите, ось такі форми. І він тут знаходиться, я його перевертаю. А зараз я буду викладати в ці форми сир, який називається камамбер. Зіллю трошки сироватки, щоб було зручніше викладати. Десь, ну такий орієнтовний варіант, з 10 літрів молока виходить десь близько 1 кілограму сиру. Отут сироварня на 200 літрів, тут я варю, є тут двигун, є мішалка, і там я варю сири, коли більш молока, там влітку, тому 200 літрів і я там варю сири. От є така маленька сироварня, колись я там варив на 60 літрів, вона ручна, в мене не було такої сироварні, тому я варив в тій сироварні. Зараз в мене великий такий асортимент, десь близько 20 видів сиру. І з білою пліснявою, і тверді, і напівтверді сири, і м'які сири в мене є. Мені подобаються всі сири, які я варю. Я сам їх куштую, я сам знаю, як вони повинні. Ну, тут, якщо б вони мені не подобались, я б їх не варив. Ми не припиняли, тому що козам вже не скажуть, що не можна доїтись. Не доїтись, бо війна. Кози в війну, і в свято, і вони доїться кожен день. Тому я не виробляв сир, тому що були козенята,
і вони більш молока випивали, а кози давали менше. Зараз вже козенята п'ють, але кози трошечки більше дають молока. Тому ну ось поки що десь так, це я сюди. І ми трошечки чекаємо, там хвилин 15, і потім перекладаємо, коли він, ну, трошечки він, може навіть 10 хвилин, і я вже побачу, що можна буде перекладати. Ось так перевертається. Вони ще такі не дуже плотні, тому я вам перевертаю так. Я навчався спершу десь чи в 15-му, чи в 16-му році я навчався вперше в школі сироваріння в Києві, є така школа сироваріння. Я там, вона перша школа, я чекав, поки вона відкриється, і попав на перше навчання в цю школу. Потім приймав я участь в програмі німецького уряду. Вони таку програму робили, до мене приїжджав німецький фахівець, і ми тут з ним в цій сироварні варили 3 тижні сири. Він ті сири, які вже я варив, зробив мені там якісь зауваження і рекомендації, і навчив мене там деяким новим сирам. Потім я їздив у Францію, у Франції навчався трошки. Бачите, отака форма гарненька. Тобі потрібно так зробити, щоб з іншого боку так само така форма. Воно ж тепле, воно м'яке, і потрібно не пропустити той час, коли потрібно його перевернути, щоб воно було нормально, красиво, і тут з цього боку так само сформувалося так, як потрібно. Трошки буду тут стояти, десь 2 дні, можливо 3, я буду дивитися, на них вже почне з'являтися пліснява. Потім я їх буду в контейнер складати. Ну, я вам, це контейнер не від, від блакитного сиру, приблизно в такий контейнер буду складати. І в цьому контейнері вони будуть йти в холодильник, холодильники будуть витримуватися, я їх буду перегортати. На них буде десь близько 2 тижнів, то 12-14 днів буде наростати пліснява. Пока мені розогнатися можна. У кожного сира є отака бірочка, на ній написано, коли він був зроблений. От, наприклад, капріно зроблений 10-10 минулого року. Ось він так виглядає, ось капріно, бачите? Він так виглядає, це форма для самопресування, він вже твердий. Ось вона велика головка, бачите, така. От вона 4 там з чимось кілограм. Ось така вона так виглядає. Далі, ну, наприклад, вам покажу сир. Ну, ось сир, наприклад, в 8-му місяці зроблений, це Вальтер. Так само це сир, який ми зробили з німецьким фахівцем, його звали Вальтер Майер, тому я й сир назвав так один, Вальтер. Ось так виглядає він, так само форма така, як я вам показував, наприклад, капріно, але рецептура інша. І я витримую ось це зверху, це праця сирного кліща. Ну, потрібно трошечки там прибирати їх, чистити, але я вибрав таку форму догляду за сиром. Вони тут живуть, тут є температура своя, включається спеціальна температура, вологість. І вони витримуються ось в такій, практично в такій, ну, близько к природньому варіанту. Паутина є, але все так, як в старовинних італійських погрібах. Тому це коли я їх вже на продаж, я їх мию. Отак от щіточкою я змиваю. От готово. Зараз я, бачите,
де не де є плісняво. І так його витираємо. І у нас чиста, гарна головка.